Розкажіть, будь ласка, про свою нинішню ніч. Ну, протягом останнього року, з 5 березня, я подивилася свій паспорт. Протягом цього року, з повномасштабного вторгнення, я за кордоном була близько 30 разів. Ми з чоловіком, з друзями їздили, викупали там десятки автомобілів. Зараз дуже важко підрахувати. Там я нарахувала 72 машини, які з нашою допомогою приїхали в Україну. Вони були передані в різні підрозділи. І так склалося, що після прийняття постанови, якийсь певний період часу, деякі депутатки виїжджали, тому що не була ще сформована база до кінця, були ще певні можливості для виїзду. На кордоні вони просто не говорили те, що вони, ну, є депутатами, депутатками там різних рівнів. Сьогодні вночі я за рекомендацією юристів від організації ЮРФЕМ, яка займається питанням, скажімо, жіночо-правозахисна організація, в мене був наказ з собою від громадської організації для виїзду за кордон з метою закупівлі і завезення в Україну автомобіля для однієї з військових частин, для підрозділу. На кордоні мій паспорт був пробитий, я висвітилася в базі і попросила якби розвернутися. Тому що для прикордонника підстава виїхати за кордон з метою закупити автомобіль і потім заїхати в Україну, це не є законна підстава. Ну, а роз'яснення постанови її толком немає для депутатів, для депутатів. Ну, от волонтерська поїздка, вона взагалом є як службове відрядження? І от на вашу думку, з чим взагалі пов'язана ця абсурдна проблема і яку кількість людей вона наразі охопила? Дивіться, службове відрядження, я не працюю на підприємстві, я є фізична особа-підприємець, тобто я самозайнята людина. Я не можу себе відправити у відрядження, ну, це абсурд, нонсенс. Я як депутат теоретично можу ходити до міського голови і просити, щоб він мені давав певне якесь розпорядження, хоча я не зовсім розумію, на що він має посилатися, і відправляти мене по депутатській роботі, наприклад, там, обмін досвідом, конференція, там, до міста побратиму в якусь робочу поїздку поїхати, розумієте? Ну, в нас 4 тисячі громад, виявляєте, скільки має бути конференцій, проведених за кордоном, для того, щоб поїхати за кордон. Ну, це теж абсурд. В моєму випадку громадська організація, згідно трудового законодавства, вона має право відправляти голову громадської організації, членів правління, бухгалтера у відрядження. Я не перебуваю в трудових відносинах з громадською організацією, але я там працюю згідно законодавства на волонтерських засадах. Ну, з міською радою я не є в трудових відносинах. Я міському голові не підкоряюся. Я депутатка, я працюю для своєї громади. Мене не можуть відправити у відрядження, тим паче мені щось оплатити там, і так далі, і так далі. Ну, і постанова не роз'яснює цього. Як процедура виїзду чиновників у посадових осіб, вона прописана. Їм відрядження дійсно дає міський голова. В моєму випадку мені ніхто виходить, от після сьогоднішньої ночі стало зрозуміло, що ніхто мені не може дати відрядження як такове. Єдина, ну, як прикордонник мені порадив, єдина, значить, можливість виїхати, це мій чоловік, у мене четверо дітей. Мій чоловік може вивезти дітей за кордон, а я можу виїхати вслід за ними для того, щоб побачитися своїми дітьми неповнолітніми за кордоном. Якось так. Тобто, якщо в жінки немає 4 дитини, то вона взагалі не може виїхати з волонтерською допомогою, так? Жінка взагалі не може виїхати, якщо жінка має статус депутата. Це стосується абсолютно всіх. Ми згідно, в чому проблема, основна проблема? Проблема в тому, що ця постанова Кабміну від 27.01.2023 року, вона порушує конституційні права. Я, як жінка, не є військовозобов'язаною. Я не є медиком, я не маю військового квитка і не є військовозобов'язаною. Згідно законодавства України, чоловіки там старші 60 років, вони теж вже є, ну, вже здають свої військові квитки, вони не військовозобов'язані. Багатодітні чоловіки, вони також не є військовозобов'язаними, вони не мають право виїзду. Але зараз, через те, що ми всі є депутатами, депутатками різних рад, різних рівнів, ми всі не можемо виїхати за кордон з будь-якою метою. Тобто для цього вам треба, якщо ви жінка, у вас двоє дітей, ви взагалі не можете виїхати. Ну, і чоловік, наприклад, не може безпеку дітей забезпечити. У вас одна дитина, у вас доросла дитина. Ну, ви не маєте права виїзду, тому що ви є депутаткою місцевих рад. Це при тому, що депутати не мають жодних трудових відносин. Ми не підкоряємося міському голові. Депутат не повинен ходити до міського голови для того, щоб просити, щоб ми підписали якийсь папірець і на розсуд прикордонника, чи прикордонник, типа, ну, прийме його до розгляду, там, чи випустить, чи не випустить.
Ну, розумієте, в цьому абсурдність. В навіть в період військового часу, в період війни, не можуть бути обмежені конституційні права. А це стосується великої кількості жінок. І жінок, і там батьків багатодітних родин депутатів, і стосується чоловіків старшого віку. Ну, тому що чоловік там 70 років. Якщо він депутат міської ради, він має скласти повноваження. А дуже велика кількість депутатів зараз будуть заручниками ситуації, тому що, умовно, якщо я напишу заяву і складу мандат, в Нетішині, ну, на Хмельниччині, збереться територіальна виборча комісія, прийме рішення, протокольно з мене повноваження з депутата складуть. Візьмемо депутата, наприклад, в Бахмуті. Яким чином він може скласти свої повноваження? А він не може скласти повноваження тільки заявою, має проголосувати ТВК, вони мають зібрати кворум, мають винести протокольне рішення, цей протокол затвердити потім на сесії. Тобто це неможлива ситуація, якщо ми беремо Чернігівську область, Сумську, Харківську область, всі прифронтові зони. Ну, вони просто є заручниками ситуації, вони ніяким чином не можуть не позбавитися мандату. Ну, і сама постанова, вона нічого не вирішує. Ті, хто вже виїхав за кордон, вони не повернуться, тому що злякаються такої постанови. Всі ради можуть працювати з часів карантину, з часів ковіду в онлайні, для того, щоб збирати кворум і приймати рішення. Всі прифронтові зони можуть рішення проводити рішенням виконкому, тобто голосувати питання бюджету, там питання якісь там нагальних там потреб і так далі, і так далі. Для цього депутати взагалі не потрібні. Тобто жодного питання, жодної там загрози, там, скажімо так, постанова Кабміну не вирішує. Вона просто закрила виїзд для всіх, і це ж ладно, депутатів у нас там близько 40, наприклад, тисяч. А якщо взяти чиновників, чиновниць, причому що, наприклад, заступники міського голови в постанові не вказані. Тобто заступники міського голови, які, ну, в принципі, можуть їздити, їх просто вони не зазначені в постанові. А умовно, керівники якогось економічного відділу виконавчого комітету вже не може виїхати. Навіть у свою законну відпустку. Тобто, коли її обов'язки професійні покладаються на спеціаліста іншого, і в людини є там 30 днів своєї відпустки, вона не може виїхати за кордон, щоб провідати там, ну, батьків, наприклад, старих. Розумієте. Ну, ми з вами в січні прогнозували, що буде така велика проблема, але все ж таки, на вашу думку, чи є депутати, які вбачають ось цю проблему і чи мають за мету її вирішити? В нас було декілька нарад, декілька таких зустрічей робочих з Національним демократичним інститутом від Сполучених Штатів Америки, які, скажімо так, зацікавилися цією проблемою, ну, тому що це є порушення прав, в першу чергу, так? Були присутні на цих зустрічах депутатки Верховної Ради Інна Суслова і Марія Іонова. Тобто вони проблему розуміють. Але розумієте, наразі немає шляху вирішення, тому що рішення об'єктивно воно було прийнято популістичне. От на хвилю цього кейсу Тищенка, коли люди там дуже сильно возмущалися, не треба їздити і так далі, і так далі, уряд прийняв популістичне рішення, і воно політично мотивоване. Для того, щоб його зараз скасувати, потрібна або політична воля, тобто треба достукатися там саме до уряду, до, я не знаю, Офісу Президента, до депутатів Верховної Ради від більшості, скажімо так, від «Слуг народу». Або треба йти юридичним шляхом, наприклад, мені особисто йти в суд і оскаржувати цю відмову, яку мені видали на кордони, йти юридичним шляхом. Просто для того, щоб постанову скасувати, тому що вона, ну, вона юридично нікчемна, не може постанова Кабміну заперечувати законодавство України, тим паче, якби конституційні якісь права воно не може обмежувати. Це нонсенс, розумієте? Юридичний шлях, він дуже довгий, тому що зараз терміни не працюють, і умовно Конституційний суд може рік або два справу до розгляду брати. Вони не зобов'язані її зразу взяти в роботу, розумієте? Тому що військовий стан. Тобто війна може закінчитися, і після того вже справа попаде якби на розгляд до суду. Шлях достукатися до, скажімо так, владних кабінетів, ну, це важкий шлях, тому що, знаєте, і в нас є таке поняття не на часі, і всі рішення вони або замовчуються, або якби з ними погоджуються, або знову ж таки шукають якісь шляхи там надурити систему, скажімо так. Тобто вивести дітей, їхати вслід за ним. Ну, дуже багато. Ну, я знаю 10 випадків на даний момент, коли дівчата написали заяви і склали мандати. Ну, от просто, ну, от тому що. Про це я хотіла і вас запитати. Як ви бачите ось цю розв'язку проблеми для себе? Скласти мандат чи закінчити, покінчити із волонтерством? Ну, дивіться, в моєму випадку є люди, яких, ну, теоретично можуть замінити мене. Дуже мало людей, які готові брати на себе відповідальність, їхати, обирати машину, спілкуватися з продавцем, там, домовлятися за знижки. Але таких людей, які можуть фізично перегнати машину через
Тон, в принципі, знайти можна. Знайти дівчат, які мають досвід водіння, скажімо так, там якийсь водійський стаж і так далі, або там чоловіків багатодітних. В моєму випадку, то теоретично питання можна вирішити таким шляхом. Ну, тобто, наприклад, чоловік або там ще хтось будуть виїжджати закупати машини, а вже водії ми будемо шукати від кордону там в Україну. Ну, чоловік мені категорично сказав, пиши заяву, я втомився, типу, мене це не влаштовує, так що якби складається все. Є випадок в Хмельницькій області, коли жінка не змогла виїхати за кордон, через те, що вона депутатка, її не випустила прикордонна служба. Вона є мамою військовополоненого, який понад рік вже знаходиться в полоні Російської Федерації. Вона повинна була виїхати для того, щоб мати можливість виступити в ЗМІ і донести інформацію про те, що відбувається в полоні, про бездіяльність Червоного Хреста. Ну і це була б дуже посильна така позиція, тому що вона особисто, її дитина знаходиться в полоні понад рік. Її не випустили, сказали, це ваші особисті проблеми, вирішуєте їх там якимось іншим чином, тільки тому, що вона була депутатка. От в цьому випадку її неможливо замінити. Ну, якщо мене як водія там чи покупателя можна якось якби викрутитись, то в випадку цієї конкретної жінки, це з Хмельницької області жінка, ну це просто неможливо замінити. Я думаю, що вона, скоріш за все, мандат буде складати. Ну і в мене подруга також написала зараз заяву у Львівській області. Вона керівник благодійного фонду. Вони займаються весь час, їздять за кордон, завозять гуманітарну допомогу, підтримують родини ВПО, підтримують багатодітні родини, які в Львівській області знаходяться. Вона також написала заяву, ну тому що, знаєте, чесно кажучи, в період війни пріоритети громадської діяльності, вони набагато важливіші, ніж депутатська робота. І ніхто особливо не буде триматися за якийсь депутатський мандат, знаєте, за цю корочку. Це абсурдно просто.